До літа лишається менш ніж тиждень. Цьогоріч ми його зустрічатимемо в умовах війни. Чи планують переяславці відпочивати, кудись їхати? Ми вийшли на вулиці міста і поцікавилися в них. Ми з першого тижня народження відвідуємо робоче місце, плануємо працювати, відпочинку поки що не плануємо. Ну, я думаю, що ми маємо зараз максимально працювати всі, щоб економіка якимось чином крутилась і працювати заради перемоги тільки. Як ви вважаєте, чи нормально зараз взагалі думати про якийсь відпочинок? Це абсолютно нормально. Люди, які потребують цього, є такий психологічний момент, як емоційне вигорання. Тобто люди, які потребують відпочинку, мають відпочивати, бо ніякого толку з їхньої роботи не буде. На Зеленому морі, на городі. Яких умов? Я думаю, що це зараз не на часі. А чому? Хто його знає, ви ж розумієте, що кожного дня, кожної години лунають сирени. І це не такі території море, щоб там потрібно було відпочивати, бо це стратегічні території. Там і виход до міст, і якісь, можливо, стратегічні об'єкти. Тому я не думаю, що можна було зараз відпочивати. Ну як, ну треба працювати, ну, звісно, і відпочивати потрібно, це однозначно. Ну, будемо старатися якось, щоб і тому не повредити. А не вважаєте, що погано, наприклад, якщо людина хоче поїхати десь там у гори, або на море, або за кордон, просто щоб розвіятися і відпочити, але в країні війна. Наскільки це правильно чи неправильно, на вашу думку? Як насчет чого правильно чи неправильно? Ну, людина хоче, то хоче, звісно. Ну, якщо обставини не дозволяють, то вона не поїде, вона буде допомагати, щоб казати, працювати, щоб країні було добре. Ні, не планую. Ну, більше треба для країни робити, ніж там десь відпочивати, більше працювати. Що за країну думати, а за отдих зараз не дуже так. Ну, це на мою думку. Я думаю, в теперішніх умовах найкращий відпочинок – це окопи десь під Харковом, в Ізюмом. А як ви вважаєте, якщо людина планує якось відволіктись, кудись поїхати, відпочити, розслабитись, наскільки це правильно або неправильно на вашу думку? Я думаю, що це правильно. А чому так? Тому що ворог хоче нас деморалізувати. А нам потрібно не здаватися морально, щоб нас ніхто не зміг. Ну, в першу чергу, враховуючи специфіку використання протиповітряних засобів і те, що вони ставляться по низинам, а низини у нас якраз там, де річки, то зараз на сьогоднішній день я б не радив сильно кататися по лісам, біля річок відпочивати. От спеціально відведених для цього місця так. Ой, плани на літо, ну найкраще, щоб це закінчилась війна, тоді можна щось планувати, тому що відпочинок з дитиною десь море, то це зараз далеке, дитину так само якісь відправити в санаторії, то це небезпечно, і тому поки що плануємо бути вдома і чекати перемогу, потім планувати відпочинок. Ну, це залежить від моральної думки людини, якщо людині це допоможе навпаки пережити стресові ситуації і відновитися навпаки, тому що багато людей знаходяться в депресивному стані і їм це допомагає.